Всім привіт! Ви знаходитесь на подкасті про бейкері, і я, Денис Суховій, ведучий цього подкасту. Хто ми такі? Ми з вами бекарі. Ми люди, яких мало часу на своє особисте життя, тому що весь наш час займає робота з хлібом. І навіть є такий прикол, що коли пекар лягає спати, він, щоб не проспати тісто, він ставить його собі під ліжко, і коли воно сходить, стає великим, воно просто перекидає пекаря з ліжка, той падає до лів і прокидається. Ось тому пекар і хліб, вони завжди поруч. Я вам скажу, що до того, як займатися хлібом, я практично ніде не був в світі. Ось. І тільки після того, як я почав професійно займатися хлібом, не просто там щось випікати в цеху, допомагати змащувати слойку перед випічкою або там робити ще якусь низькокваліфіковану роботу. Саме от після того, як я вже став шефом, я почав їздити по світу. Коли я пішов з Волконського, я почав їздити ще й Європою. Ну, але Волконський дав мені можливість поїхати у Францію. Ну і ще я щороку їздив на другий Волконський, який знаходився, ну і знаходиться по сей день в Рашці. Ось там постійно проводилась така навчальна робота, там велике виробництво. І насправді я багато чого звідти взяв цінного, як би там не було зараз. Цього разу я хочу поговорити про пекарню і що треба для того, щоб пекарня прожила 200 років. 100, 200, 300 років, 500 років, 1000 років. Що треба для того, щоб пекарня прожила своє наджиття? Життя більше, ніж у людини, яка заснувала цю пекарню. Скажіть, для нас це, в принципі, досвід такий нетиповий. Такий досвід, ми можемо поцікавитися його наслідками вже у європейців, коли ми читаємо книжку Еріка Кейзера або ще когось, і там написано вже на початку, що Ерік Кейзер, він бекер в третьому чи в п'ятому поколінні, що його батьки були теж бекерями і так далі, і так далі. Оце от спадок такий. Це дуже цікаво, тому що у нас ми всі вийшли з совка, і в совку таке було не прийнято. Тобто там все було типу державним, однаково хіровим, хай його немає, але воно своє. Нема, але своє. Така була позиція совка. Ну і всі ці заводики, як би хто не казав, не вздихав би і не скучав за хлібом по 20 копійок і так далі, як там все було хорошо і тому подібне. Совок – це був совок, і не було ніякої приватності в тих підприємців, яким хотілося чимось займатися. Та всі мали просто ходити на роботу і отримати свої гроші. З 90-х років всі отримали змогу запроваджувати свій бізнес і отримувати з нього прибуток. От стало це цікаво. Не просто як прибуток, не просто як така приватна форма діяльності, яка межить з державною лише по звітам, податкам, а ще й от це от така, знаєте, справа життя. Так от скільки може прожити пекарня? Тому що ми живемо зараз, да, у нас у першого покоління практично такі виникли от виробництва, і ми на цих виробництвах пробуємо щось робити таке цікавеньке. І ми думаємо, а хто це успадкує? Чи зможуть наші діти успадкувати цей бізнес? Чи будуть вони належним чином піклуватися про нього? Чи будуть вони любити цей бізнес? І ми так нема-нема, і крадькома дивимося на свого синочка або доцю і думаємо, вивезе оця дитина весь цей тягар чи не вивезе? Реально так, якщо оцінювати. І думаємо, як би ось йому на голову надіти цю пекарню, так, щоб йому теж було от цікавенько. А не можемо надіти, тому що він хоче бути космонавтом, припустимо. Або він хоче бути не космонавтом, а якимось там художником, або ще якимось. І все тут виходить облом. Облом, тому що наша ідея передати і стати от таким, як Ерік Кейзер, як його батьки, які передали
в спадок вже готовий бізнес, тобто, як ми кажемо, бери, працюй, все є. От людина не хоче, нема в нього тієї завзятості, немає того бажання. Тому що у нас ще й на додачу, у нас же змінюються часи, і все відбувається швидше. Набагато швидше відбувається старіння процесів, старіння професій. Можливо, вони вже за якийсь період стануть непотрібними, ці професії. Або ж навпаки, нові професії додаються, більш цікаві. І молодь не хоче працювати руками, не хоче займатися цією всією ремісничою роботою, стояти біля станка, випікати цей хліб. А деяким, ну, справді подобається. Але ж ці деякі, це не ваші діти. Тобто, скоріш за все, це не ваші діти. Що тоді? Як пекарні дати життя, цей овер? Тому що, припустимо, ви запустили цю пекарню, і вам було на той час, уявімо, 35 років. Так, як от мені. Тобто пекарні, припустимо, 20 років, вам уже 55. Пекарні 25 років, вам уже 60. Ну, скільки можна. У вас, зрештою, можуть бути так. Працівники, ви їх наймаєте на роботу, вони у вас працюють, але ж все одно двигуном є ви. І якщо ця пекарня, вона претендує на якусь індивідуальність, то поки ви є там, поки ви є ФОП цієї пекарні, поки ви підписуєте всі ці договори або платіжки ці всі робите по призначенню, за домовленістю, за рахунком номер 7385, згідно рахунку фактури, ось, допоки вас там податкова там вами цікавиться, або Держпродспоживслужби, або Держпраці, або ще 100-500 різних органів, ви і є ця пекарня, якщо ви ФОП. Можливо, є інші форми, і вони такі є, але чи буде, якщо користуватися цими формами ведення бізнесу, ведення пекарні, чи буде вона от існувати таким чином? Давайте подумаємо. Якщо пекарня може існувати більше, ніж 100 років, що це має бути за пекарня? По-перше, скоріш за все, це має бути якась товка. Товка – це таке от товариство з обмеженою відповідальністю, у якої є там директори, є там склад, можливо, якихось керуючих директорів, можливо, це акціонерне товариство або ще щось. Тобто це якась форма ведення бізнесу. Тобто ФОП, фізична особа-підприємець, це теж форма ведення бізнесу. Але ФОП, він відповідає за свій бізнес своїм майном, своїми грошима. Тобто він і є свій бізнес. Себто, якщо ФОП щось робить не так, значить у нього можуть конфіскувати машину, можуть забрати хатину, накласти штраф, якісь гроші, тому подібне. Якщо ж на товці будуть якісь проблеми, то тоді, ну, товка може бути оштрафована, можуть бути заблоковані рахунки, тобто є там певні складнощі, як це все вирішувати, як це все вести, але ж вона може бути наказана таким чином. І товка, якщо вона працює, якщо в неї є там, припустимо, автівка, то вона поставлена на баланс цієї товки. Або ж товка працює, припустимо, з якимось ФОПом, у якого є автівка, і цей ФОП надає цю автівку. Або і сам на ній їздить, отримує зарплату по договору цією товкою. Там є певні складні такі піруети, які можна витанцьовувати і обходити гострі кути. І товка, якщо в неї будуть змінюватись директори, але от вона називається, припустимо, Денис Суховій, ця товка, називається Денис Суховій ТОВ. І назва є, є і ім'я ніби, але ж пекарня – це просто цех, в якому є технолог, в якому є там ще якийсь шеф. І всі, хто переходить в такий режим товки, вони можуть теоретично зберегти цю пекарню, щоб вона от була там 200 років, там ці пекарні, або 300 років, хай вона там і 500 років живе. Ну, це такі вже
суми років страшні, що вона навіть на голову не налазить. Я не можу уявити пекарню, яка працює 500 років. До речі, якщо ви знаєте якусь пекарню, яка от дуже довго працює, більше 100 років, більше 200 років, скажіть про це. Мені дуже цікаво дізнатися про цей проєкт. Можливо, там якось його відкоментувати. Так що беріть участь, обов'язково коментуйте, обов'язково тицяйте вподобайку, ставте лайк, підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Дуже вам за це буду вдячний, оскільки між нами відбувається синергія. Я говорю, ви слухаєте, я говорю. Якщо маркетологи всіх поколінь, які там працювали за 300 років в цій пекарні, вони змогли її утримати і утримати в ній дихання і утримати зацікавленість до цього проєкту, а не розкачувати його постійно, що так, сьогодні в нас там 50 років пекарня йде під три хвости, у неї от нічого не виходить, от власник там щось не може знайти ніяк грошей на брендинг, на розкрутку, все валиться, все на неї забили. А потім хтось з'явився новий власник, і він такий, все, будемо розкручувати цей бренд, давай вливаємо гроші, і наступні 50 років вони вливають гроші. А потім знов не вливають гроші. Ну, тобто ви розумієте, да? Якщо йде одна от динаміка постійно в одну сторону, то тоді є шанс, мені здається, тримати от це все якби в належному чині і більш такого цікавого формату. Тобто цей срок, він більше розтягнутий. Можливо, не кожні 5 років буде змінюватися менеджер цієї компанії. Вони ж не мусять там доживати до пенсії. Да? 5 років людина не справилась, вона пішла, прийшла нова людина. Або ж одна людина справлялась класно, але вона зросла, знайшла для себе інший проєкт і теж перейшла. Ми бачимо, що буває з великими проєктами. От, проєкти, які от, масштабовані. І вони здуваються. Часто це розтягнуто на роки, це можуть бути 5-10 років, і проєкт від чогось цікавого до нецікавого доходить якби, досить впевнено. Цікавим він був, тому що не було йому конкуренції. Зараз він став нецікавим, тому що конкуренції багато. Ну, але ж він там якось існує. Я працював в компанії, які постійно були якісь заборгованості по сировині, по зарплатам. Там 2 тижні заборгованість у них, там місяць у них заборгованість, там ще якісь історії. Тобто постійно качелі, і це дуже не подобалося нікому. Проте компанія працює вже там 15 років, допустимо, вона працює, і ніяк не впаде. Є фопіки, тобто фоп, там якийсь пекар, відкрив пекарню, через 3 місяці він закривається, тому що в нього не йде, він не розрахував свої. Тобто проекти можуть бути так чи інак і успішні, і неуспішні. Це все дуже багато залежить і від маркетингу, і від грошей, і від смаку, і від місця. Тобто багато факторів, які треба врахувати для того, щоб проект був цікавий і він був прибутковий. Я доходжу до того, що мені здається, що можна витягнути проект на 200 років, але це має бути, по-перше, якесь товариство. Там має бути багато людей. Ну, там багато це не значить 15 в управлінні. Це може бути 3, 4, 5 людей. І щоб це управління, воно мало обновлюватися, щоб воно обновлювалося, щоб у нього там в правилах, да, було обновити там раз, там, не знаю, пройшло 10 років і мають з'явитися якісь нові члени цього управління. Я думаю, що треба брати приклад з європейських компаній, там, де директори там, і так далі, ці всі компанії, вони передаються вже там 120 років. Від там, одного директора до іншого директора, від власника до власника. Там зовсім інше ставлення, інше розуміння цих процесів. Тому я думаю, що можна подивитися туди. Тобто це має бути компанія. Ну, власне, воно так і є, що, скажу вам 2 словами, що коли бізнес маленький, коли це фізична особа-підприємець,
то оце пекарня, яка має нагодувати людину, яка цим займається от зараз, по факту. І в мене, коли в мене не вистачає бюджету для там, щоб тримати ще одного працівника, який буде розвозити круасани, я спокійно сідаю за кермо і розвожу круасани містом Києву. Там, або ще там роблю якісь роботи, йду працюю в цех, йду там, не знаю, працюю продавцем. Я ще продавцем не працював, але міг би, мені здається. Якщо ж це велика компанія, то там працюють працівники і кожен має заробити. У кожного є своя посада, є своя оплата його праці, скільки він там має заробити. 1000 гривень. Якщо там от оця велика мама, оця велика пекарня, яка товариство з обмеженою відповідальністю, якщо вона не принесла прибуток, там ніхто не буде його підстраховувати. Тобто вона або заробила, вона або успішна, або ж вона не успішна і все, і в неї поповз мінус. А якщо в неї поповз мінус в якомусь одному фонді, то оці гроші беруть з якогось іншого фонду. Ну, там можуть навіть отримувати зарплату всі так, сегреговано. Там отримали зарплату директори, отримали зарплату виробництво, отримали зарплату менеджери, бухгалтери. Тобто вони діляться навіть на підрозділи, і ці підрозділи отримують зарплату там, кожен там, свій якийсь час. Там своєчасно не сплачують за сировину і починають цю сировину вже утримувати. І менеджер починає шукати якогось іншого виробника сировини, щоб заключати з ним договір, поки той там не з ним не розрахуються. Ось, ну це дуже така складна історія. І не знаю, чи можливо вести товку, от нормальну товку в Україні, я не можу сказати. Тому що зарплати, вони відрізняються кардинально. Тобто у директора може бути 100 тисяч, і у пекаря може бути, не знаю, 10 тисяч. Тобто отак от. Бо я розумію, що там все має бути, що має директор отримувати більше, але ж директор отримує більше, тому що він попіклувався про те, що його працівники, що він так заробить грошей, що його працівники отримують своєчасну зарплатню. От. А якщо директор отримує свою сотку, а працівник отримує свою десятку на 3 тижні пізніше, я рахую, що це не ок. Тому, щоб відповісти на питання, чи може прожити пекарня більше, ніж 200 років, треба відповісти на інше питання. Чи воно вам треба? Якщо ви піклуєтесь про ваших дітей, то, можливо, вам просто треба заробити трошки більше грошей для того, щоб ваші діти змогли втілити там, свою мрію в життя, допомогти їм втілити свою мрію в життя. Або ж, якщо ви не знаєте, що в них там за мрія, а у них там, припустимо, свій якийсь життєвий шлях, то ви можете просто купити якийсь актив, який передасте потім своїм дітям у спадок. Це може бути нерухомість, комерційна нерухомість або комерційна нерухомість. Та будь-що, з чого можна швидко витягнути гроші. Взяв, продав нерухомість, все отримав бабло і вклав його туди, куди треба. Ну, наразі, якщо ми вже віддаємо цей бізнес і віддаємо його там в чиїсь руки, то ми вже не можемо його вести. Ми його не можемо. Або ж самі його продаємо. Для того, щоб там, розрахувати собі на старість. От, і якось там, якщо не отримувати пенсії, то забезпечувати себе хоча б в старості і відтягнути гроші там, зі своїх дітей. Це теж нормальна допомога, я рахую. Так що для того, щоб зробити щось прекрасне, не обов'язково його затягувати аж на 200 років. Тобто робіть, поки ви це робите, поки вам це вдається. Наразі дякую за ваше прослуховування і хочу сказати, що це було питання, яке поставили мені в коментарях. І воно мені здалося цікавим. Я от зняв про нього такий невеличкий подкаст. Так от, якщо у вас є ще якісь коментарі, ще якісь питання, які ви хотіли, щоб я озвучив або прокоментував, або зробив невеличкий такий от огляд
цього питання, як зараз, то пишіть його в коментарі, я буду дуже радий. Наразі дякую за прослуховування. Au revoir.